Струс мозку та перелам правої руки. З такими травмами 12-річна Орина повернулася з дня народження друга. Таке батькам дівчинки повідомили телефоном вже з лікарні, куди дитину доправили просто зі свята. Ребенок по дорозі втрачав сознання, рвала. Бессознательно вона все время переспрашивала. На ребенка смотреть было больно. День народження компанія святкувала у батутному центрі, що на житловому масиві Тополя. Ось на цьому самому місці і травмувалася дівчинка. З невідомих причин вона оступилася і впала вниз з триметрової висоти. Падіння Орини зафіксувала камера спостереження. На кадрах чітко видно, як дитина зривається з трампліна. Відео швидко поширилося соціальними мережами. Батьки постраждалої дівчинки вимагають негайного закриття клубу. Зайшов здоровим, а вийшов не здоровим, або взагалі не вийшов оттуда. Руська рулетка, не розумієш, ти відпускаєш дитину в ігрову на день рождения, на праздник, і в итоге дитина в лікарні, потім неділя під капельницей. Та в самому батутному центрі переконані, нещасний випадок стався через грубе порушення техніки безпеки, яке вчинили самі ж батьки. У нас є пуфи, на яких сидять наші клієнти. Тобто батьки дралися цими пуфами, хоча їх совершенно не можна заносити ні на батути, ні тим більше на воздушну подушку. Однак мама іменинника каже, ніхто з адміністраторів не провів інструктаж з техніки безпеки про те, що пуфи чіпати не можна також. Нам не сообщили, що ими не можна кидатися, вони м'які, це раз. Во-вторых, обвиняти вже в тому, чого ми, наприклад, я не бачила цих камер наблюдення. На попытку попросити ці відеозаписи адміністратор клубу дуже жорстко відповіла, ви винуваті. І ми вам нічого не предоставимо. Тобто, як ми можемо говорити про те, що ми щось кидали, якщо ми цього не знаємо? За словами жінки, у клубі їм не надали прописаних правил поведінки. Приходя в подобне заведення, батьки підписують, за що вони несуть відповідальність, ім'я, фамілія, контактний телефон. Нам не предоставили ні єдиної подобної бумажки, ми нічого не підписували. Інструктаж ніхто не провів, інструкторів на території не було. У закладі ж кажуть, інструктора на день народження замовили на годину пізніше. До його приходу за дітьми доглядали батьки, які начебто познайомилися з правилами безпеки ще за 2 тижні до свята. Та свою провину у батутному центрі визнають. Кажуть, захисну сітку дійсно потрібно замінити на більш тверду конструкцію. Відтепер на майданчик пускатимуть виключно у супроводі інструкторів. Крім того, готові відшкодувати збитки на лікування. Ми її одразу перечислили на її счет 2000, об этом говорилось, є квитанції. Ми з нею обсуждали дальніші переговори. От лечения ми не відмовляємося. Якщо нам принесуть підтверджуючу документацію о розходах, ми повністю погасимо суму лічення. Та батьки дівчинки налаштовані позиватися до суду. Утім, юристи радять вирішити конфлікт мирним шляхом, оскільки розгляд такого випадку – справа непроста. Якщо порушень не було, відповідно, особа уклала договір, сплатила повновартість і дотримувалась умов договору між батутним центром і фізичною особою, то в такому разі вона може, скажімо так, розраховувати на відшкодування. Якщо не було порушення певне, і суд буде відповідно надавати цьому оцінку з урахуванням того, чи варто відшкодувати, чи не варто відшкодувати. Як би не закінчилася ця історія, обидві сторони конфлікту винесуть певні уроки, а на маленьку Орину чекає довготривала реабілітація. Софія Куценко, Олег Одринський, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.